По-перше, поїздка ця чергова вже шоста від нашого Ковальського районного деканату. А власне автомобіль третій на кошти цього благодійника Івана Віталійовича Буряка, який патріотично завжди долучається до благих справ на підтримку нашої української армії. Цей автомобіль спрямований для потреб нашої 14-ї Волинської бригади. Він передається саме нашим волинським з нашого селища хлопцям, військовослужбовцям, які проходять зараз службу в 14-й бригаді. І є така потреба, вони зателефонували, попросили і буквально за один тиждень цей автомобіль пригнали за кордону, переобладнали, перефарбували, повністю провели технічний огляд для того, щоб машина була на ходу. І я думаю, вже завтра ми передамо цей автомобіль прямо в бригаду, і він буде вже виконувати свої функції на передовій для того, щоб і возити поранених, дай Боже, щоб їх було мало, взагалі не було. І ну, такі функції для нашої армії. Кажете, хлопці з вашого селища, які селища маєте на увазі? Селище Люблинець Ковальського району. А благодійник з Коваля, правильно? І благодійник також з Люблинця, це, можна сказати, друзі, тому що одні захищають, приїжджають, ротації міняються і допомога друзям, можна так сказати. Угу, тобто це буде для медичних потреб? Так, так, так. Але сьогодні Владикове, правлячий архієрей митрополит, благословив нас в дорогу, щоб ми гарно, успішно заїхали, передали і щасливо повернулися. Що зібрали? Що в автомобілі везете? Ну, в автомобілі веземо фрукти, цукерки, те, що, ну, може, рідко попадає сьогодні солдатам, тому що вже з кожним днем все тяжче збирати допомогу, тому що і люди втомилися, і люди вже зневірилися, але все одно є ті жертводавці, ті благодійники, які невтомно допомагають, і хочеться окремо подякувати нашому великому патріоту Івану Васильовичу Молінюку, який сьогодні знаходиться в Києві. Він виходинець нашого Ковальського району. І він завжди долучається до такої благодійності. І цього разу він виділив значну суму коштів, де було закуплено і солодощі, і фрукти, і багато-багато різного для того, щоб підтримати бійців. Тому що бійці, як маленькі діти, вони також хочуть солоденького, щось смачненького. І ми маємо усвідомлювати, що коли ми збираємо допомогу, то для бійців має бути все найкраще, найсолодше, найкрасивіше. І це ми сьогодні в черговий раз маємо можливість це вести і потішити солдатів, підтримати їх і молитвою, і матеріально, і духовно. А куди з Володимира поїде автомобіль? Чи це ще невідомо? З Володимира ми разом їдемо в одну точку, можна сказати. І цей автомобіль, який з Володимира, він є власністю так само цього благодійника, мецената нашого Донецького Івана Віталійовича. Просто збиралась допомога і в Ковальському районі, і в Володимир-Волинському. І разом, спільно ми вже тут зустрілися, щоб разом рушити. Також ми маємо на меті відвідати місто Щастя, дитячий будинок, де знаходиться 160 дітей-сиріт, вже неодноразово ми відвідували і бачили, і знаємо потребу допомозі цим діткам, тому що багато є сиріт там знаходиться, але більшість дітей, яких покинули батьки. Є такі випадки, що батьки їхні взагалі знаходяться на окупованих територіях, і діти просто, ну, справжні сироти, вони потребують нашої уваги. Варто зазначити те, що коли ми відвідували цих дітей, вони надзвичайно чітко хочуть пізнавати Україну, вони співають українські гімни, вони чітко відповідають «Слава Україні», коли до них звертатися з такими українськими гаслами. І це є така надія, що рано чи пізно Донбас буде 100% українським. Можна представитися? У нас театр Свято-Пантелеймонівського храму, селище Люблинець, Ковальський район. Звати вас? Дякую.